Український народ прагне цієї справедливості. І коли люди обирають нас з вами, народних депутатів, а після цього ми загороджуємося від людей ось цією недоторканністю, зникає довіра. Найважливіше, що повинні мати народні обранці – це довіра своїх виборців. Судді – це має бути місце, суди мають стати місцем, де люди будуть знаходити цю справедливість. Але замість цього українські суди стали концентрацією корупції і самої несправедливості, коли тільки той, хто має гроші, може себе захистити. І жодної справедливості тут немає. Тому це питання честі сьогодні для українського парламенту. Питання честі проголосувати це рішення, більше того, проголосувати його 300 голосами. Я сподіваюся, ті, хто тут зараз виступав дуже активно, всі проголосують, тому що це тест для нас з вами. Але тест буде і тоді, чи спроможні ми робити наступні кроки. Тому що, очевидно, праві мої колеги, це тільки перший крок. Наступний крок – це має бути реальна реформа судової системи, коли в нас з'являться нові судді. Це має бути реформа всієї правоохоронної системи. Люди не повірять нам з вами, поки не побачать, що винні в корупції високопосадовці будуть за ґратами. Тільки тоді, коли це стане нормою, тільки тоді ми можемо сказати, що європейські стандарти є. І ці питання ми маємо ставити вже сьогодні навіть Генеральному прокурору. Ми дуже чекаємо завтрашнього виступу Генерального прокурора для того, аби поставити йому питання, чому за рік після Майдану ми не бачимо конкретних справ і чому ми не бачимо винних в цих розстрілах за ґратами. Справедливість починається з законів, але закінчується практикою. Народний фронт однозначно за.